Мої вітання, шановні глядачі. Як завжди, у цій порі, окрім двох літніх місяців, щотижневик крапки над «і». Я Федір Бондар. Протягом найближчих 50 хвилин ми разом з вами пригадаємо основні події тижня, що минає. Події важливі для Миколаївщини та всієї України. А починаємо ми традиційно калейдоскопом стисло про основні події цього тижня. Понеділок, 29 серпня. Центральний районний суд Миколаєва розпочав розгляд справи екс-першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука, якого підозрюють у вимаганні хабара в розмірі 90 тисяч доларів США. На Миколаївщині тривають конкурси на заміщення вакантних посад державних службовців. Цього дня громадськість знайомилась з претендентами на місця керівників Новопетрівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату, а також Миколаївського геріатричного пансіонату. Вівторок, 30 серпня. Черговий скандал за участі правоохоронців трапився близько першої години ночі. Дратує не тільки і не стільки здатність наших земляків влаштовувати хуліганські розбірки посеред міста, як безпорадність співробітників поліції, на очах яких вчиняються правопорушення. Близько двох років вважався безвісти зниклим на Донбасі командир патрульного батальйону Національної гвардії підполковник В'ячеслав Саражан. Лише експертиза ДНК дозволила ідентифікувати його останки. Миколаїв сьогодні прощався із героєм. Середа, 31 серпня. У Кривому озері поховали Олександра Цукермана, у вбивстві якого підозрюють працівників поліції. Тіло загиблого доставили з Уманського бюро судово-медичної експертизи цього дня вранці. На похорон зібралися близько тисячі місцевих жителів. Напередодні 1 вересня на 16 автобусів поповнився шкільний автопарк Миколаївщини. Придбали нові автобуси на умовах співфінансування з державного та обласного бюджетів – 50 на 50. Свято для малечі та батьків. У добре відомий не одному поколінню миколаївців паровозик, що в дитячому містечку Казка, вдихнули нове життя. Близько півроку над ним працювали фахівці Миколаївського тепловозоремонтного заводу і створили іграшку, дуже схожу на справжній локомотив. Четвер, 1 вересня. Свято знань, початок навчального року, перший дзвоник. Трохи сумно, що літо минуло, але попереду в школярів та студентів нові здобутки на шляху до дорослого життя. П'ятниця, 2 вересня. Розпочато прийом заяв на вакантні посади співробітників Національної поліції в Миколаївській області. Для прозорого конкурсу та відбору кандидатів до лав правоохоронних органів Законом України про Національну поліцію передбачено створення постійних поліцейських комісій. 1 вересня поточного року в Миколаївській області також була створена подібна комісія, до складу якої увійшли депутати обласної ради, юристи, начальник патрульної поліції та соціальний психолог Головного управління Нацполіції в Миколаївській області. Досягнення миколаївських спортсменів-динамівців, в тому числі підсумки Олімпіади в Ріо-де-Жанейро, обговорили під час візиту першого заступника голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Віктора Коржа. Особливу увагу, наголошують динамівці, і надалі приділятимуть залученню до спорту дітей. Субота, 3 вересня. В Миколаєві розпочались заходи зі святкування 227-ї річниці міста. Урочистості, а також тематичні заходи триватимуть до наступної неділі, 11 вересня. 30 серпня у Миколаєві попрощалися з командиром патрульного батальйону Національної гвардії В'ячеславом Саражаном. Трагічною стала не лише смерть, але й подальші поневіряння підполковника, адже він загинув на Донбасі понад два роки тому, 24 серпня 2014-го. В'ячеслав Саражан позаторік влітку в першій ротації військовослужбовців частини вирушив у складі зведеного підрозділу в зону проведення ТО. Брав участь в боях із проросійськими терористами поблизу Савур-Могили та Успенки. Серед бойових заслуг офіцера у бою в Лисичому розгромив бойовиків під командуванням Ігоря Безлера. Тоді знищили 86 терористів та полонили 4 російських військових. Сам ватажок ледве втік. Загинув В'ячеслав Саражан під Амвросіївкою. Колона, яку він очолював, попала в засідку. І під час бойового зіткнення йому прийшлося прикривати відхід своїх товаришів, офіцерів, які з ними були. І тим самим свою героїчним подвигом він спас решта військовослужбовців. Тривалий час В'ячеслав Саражан вважався безвісти зниклим. Лише нині його останки ідентифікували за експертизою ДНК. У серпні цього року героя посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Ця людина, те, що я про неї знаю, від його побратимів, була дуже смілива, дуже чесна, порядна. Тому, на жаль, уходять завжди краще тільки
пам'ять, тільки підтримка родини від нас в даному випадку може бути маленькою часткою того, що ми віддаємо взамін життя цих бійців. У Слави осталось двоє діток. Сейчас младшенькую мы собираем в первый класс. Это те семьи, которые мы в первую очередь должны максимально поддерживать, помогать и ни в коем случае не давать им чувство одиночества. Попрощатися із земляком і командиром прийшли миколаївці та побратими. Недобрим словом згадали Миколаївщину цього тижня на засіданні Кабінету міністрів України. А почалося все з теми стану і ремонту автошляхів. У цій справі ми дійсно пасемо задніх. Хоча, як на мене, деякі оцінки прозвучали занадто песимістично. Окремо хотів би зупинитися на проблемі Дніпропетровської та Миколаївської областей. Там є дорога Н-11, одна із ключових і найгірших. І, на жаль, на рівні керівників місцевих наших обласних служб, які вже звільнені, і через їх непрофесійний підхід, поки що проблема існує в розблокуванні виконання робіт. Підтримка повинна... Рішення уряду прийнято? Прийнято. Щодо роботи на цих дорогах? Так, прийнято. Прийнято. Кошти виділені? Виділені. Виділені. Дніпропетровський Миколаїв не ремонтується? Блокуються тендера, іде бійня між... Питання суто на місцевому рівні. У нас ситуація там дійсно трагічна. Я був двічі в цій області, ми виїжджали спільно з «Укравтодором». Там відбулося якесь таке дивне зрощення політикуму з криміналітетом, який фактично блокує нормальне проведення тендерів. Ну, таке в жодній іншій області я не бачив. Я хотів би подякувати тим народним депутатам, голові облради, які активно включилися в процес. Я сподіваюся, ми врегулюємо ситуацію, дорога цього року буде зроблена. Але держава чітко має показати, що вона господар в країні. Тобто ці речі неприпустимі, коли впливають на керівника «Укравтодору» з погрозами, там, на міністра, на виконавчу владу. Тобто я таке перший раз бачу в своєму житті. Тому що? Угу. От це з таких ключових речей, що я би хотів наголосити. А це хто у нас такий сміливий там? Ну, там показують якісь там мультики, там ще щось, якісь Іспанії розказують, не знаю. Сказати мені важко, це окремо без правоохоронними органами проговоримо. Я перший раз про це чую. І... На Миколаївщині треба приймати рішення по призначенню голови державної адміністрації. Там вже оголошений конкурс президентом. Ну, щось треба робити. Ми чекаємо зараз, беззаперечно треба призначати голову адміністрації. Але давайте так, якщо потрібно, давайте зробимо якусь спеціальну групу, відправимо її від уряду. Я думаю, що Міністерство внутрішніх справ з задоволенням візьме в цьому участь, звернемося з проханням до Генеральної прокуратури і наведемо там лад з цим питанням. Я думаю, що криміналітет має знаходитись в в'язниці. Хотів би, щоб мене всі дуже чітко почули в цьому питанні. Будь ласка, народний депутат Жолобецький, але дуже коротко я просив. Дякую, Володимир Борисович. Уважаемый Владимир Борисович, уважаемые члены Кабинета министров, я хотел бы поблагодарить за то, что сегодня такое внимание было уделено городу Николаеву и Николаевской области. И хочу повторить, что действительно ситуация в Николаевской области, она критическая. Критическая не только в состоянии дорог, но и тех событий, которые происходят у нас практически каждый день. Я думаю, если вы включите телевизор, то вчера и сегодня это подтверждение сказанного мною. Поэтому, уважаемый Владимир Борисович, я хотел бы поблагодарить министра и Укравтодор за то, что действительно за последние два месяца было два выездных заседания, и которые своим непосредственным вмешательством спасли то, что были бы сорваны все тендеры. И хотел бы попросить вас, чтобы мы только что пообщались с антимонопольным комитетом, чтобы под ваш контроль, как обычно, та фирма, которая проиграла, которая имеет непосредственное отношение к озвученным министрам, а именно к фирме «Дурлидеру», сегодня подали документы в антимонопольный комитет. Только что пообщался с нашим облавтодором. Со стороны Николаева будут сегодня переданы им все документы, чтобы рассмотрели скаргу компании, которая проиграла именно дорогу Н-11, были рассмотрены в кратчайшее время. Это первое. И второе. Владимир Борисович, ситуация, можно сказать, и в местной власти, в местном самоуправлении. Но у нас сегодня два месяца нет губернатора. Нет губернатора и нет первого зама, который находится под следствием. Второй зам находится в декрете и выполняет обовязки. Третий, единственный зам, который сегодня один на всю Николаевскую область. И ситуация действительно вышла из-под контроля не потому, что он плохой, потому что просто у него одного не хватает сил, наверное, навести порядок.
Поэтому просьба, то, что вы озвучили, вот создать такую комиссию, в состав которой вошли бы силовики, привлечь по согласованию народных депутатов и действительно выехать в Николаевскую область и попытаться там в кратчайшие сроки навести порядок, то мы бы все были бы вам очень благодарны. Дякую. Я думаю, що ми тоді сформуємо таку групу, узгодимо з міністрами, кого делегуєте, і з рішенням уряду, дорученням уряду, щоб виїхали на місце, розібрались там з реальною ситуацією. Будь ласка, керівник антимонопольного комітету. Да, Юрій Терентьєв, голова антимонопольного комітету. Я підтверджую, що два дні тому до антимонопольного комітету насправді надійшла скарги, по яким оскаржується процедура, замовником по якої був служба автомобільних доріг у Миколаївській області. Переможцем було визначено компанія шляхове підприємство «Альтком», технічно скаржником є підприємство, приватне підприємство «Південдортех». Зараз розгляд скарги призначено на 20 числа вересня, але ми готові розглянути протягом одного робочого дня з того моменту, як ми отримаємо документи по цій скаргі від замовника, тобто від служби автомобільних доріг Миколаївської області. Відповідний запит їм був направлений. Я просто просив би вашого сприяння в тому, щоб ця інформація була якомога швидко нам надана, і ми можемо забезпечити розгляд протягом одного робочого дня після того, як це буде отримано. Приймається. Я просив би максимум завтра до кінця дня цей матеріал надати вантимонопольний комітет. У нас вони готові. Все прийнято. Дуже дякую. Ви дивитесь крапки над «і», і я радий представити вам нашу першу сьогоднішню гостю. Олена Герасимчук, президент Федерації Асоціації малого та середнього бізнесу. Вітаю вас. Дякую. Ну, по-перше, не дуже весела тема, і тим не менш, якось маємо реагувати. Я попросив би вас стисло і все ж таки прокоментувати ту думку, яка склалася у деяких урядовців. Можливо, в чомусь все ж таки Миколаївщина винна, але от як ви гадаєте, чи правда казати, що ми от такі унікальні і все у нас аж так погано? Ми не унікальні, ми живемо в єдиній країні, і Миколаївська область нічим не відрізняється, це моя думка, від інших регіонів. Так склалося, що ми зараз найпопулярніша область, яку відслідковують всі події, які у нас відбуваються. Але я хочу сказати, я зовсім іншого настрою, так, проблема є. І що ми всі бачили, що ця проблема є. Але я живу з іншим настроєм, я завжди живу за принципом, я запитую себе кожного дня, а що я зробила для такого, щоб цього не було? Або ще зробила таке, щоб цього не було. Тому коли ми об'єднаємо, будемо більш активніші в регіоні, ми не будемо дозволяти по відношенню до себе таке ставлення. Маємо, що маємо, але маємо зробити оцінку з цього. І я думаю, громада має переоцінити всю ситуацію і вжити своїх заходів. Ми маємо взяти все в свої руки. Я не говорю, що ми революцію маємо зробити. Але я як громадський діяч, ми робимо дуже багато для того, щоб навести лад. Я 12 років очолюю громадський рух, я 12 років борюся з такими подіями, які в нас відбуваються сьогодні. Це з корупцією, це з тиском на бізнес контролюючих органів, які вимагають від цього тиску якісь свої там, ну не свої там, а немалі кошти. Тобто ми працюємо постійно, і я вважаю, що нічого страшного такого не сталося, щоб можна сьогодні говорити, що ми найгірші. Не найгірші. Ми такі ж, така ж сама область, як і всі інші. І вихолащувати треба ці проблеми треба по всій Україні. Ну, так сталося, ми маємо переоцінити всю ситуацію, яка є. 12 років вже боретесь з цими процесами. Чи можете виявити, що колись боротися не треба буде? Чи все ж таки зможемо колись обороти? Я хочу сказати, що все в Україні можливо. Перше, потрібно бізнес, я представляю бізнесу. Якщо говорити по проблемам бізнесу, то бізнесу, громаді активізувати свої зусилля треба. І потрібна воля президента, одної людини, яка, я вважаю, може дати лад в державі. Було б бажання перших осіб держави навести порядок. Якщо в них цього немає, то корупція починається з тих верхів. Якщо дозволено красти, якщо немає відповідальності, то що б ми не робили, то ми нічого досягнути не можемо. Я не раз у вас була в студії, коли розказувала про корупцію, яка існує в нас в Кобрівській курортній зоні, Очаківській курортній зоні, а я говорила завжди, що ці зони нас можуть годувати, цілу нашу область, і ми можемо бути найбагатшою областю в Україні. Але цього не сталося. Скільки ми говорили, зустрічалися з першими особами у нас в наш
нашій області, ми говорили про те, що нам заважає сьогодні розвиватися певні структури, певні контролюючі органи, тому що не може сьогодні ні один суб'єкт господарювання відкрити новий об'єкт, не може промислове виробництво відкрити, тому що маємо завжди комусь щось платити, і ці суми дуже великі. Коли ми скаржимося, говоримо про те, що є, а влада нас послухала і пішла, я хочу сказати, тоді нічого не буде. От ми тільки нещодавно зустрічалися з головою облради, зустрічалися з нашим обласним прокурором і говорили знову про Коблу. Ми поговорили, ми пішли, вони пішли. До цього часу жодних дій, нічого не робиться. А зона, вже сезон закінчився. Область також нічого не, як в черговий рік, нічого ми не отримали. Вас можна, мабуть, певною мірою привітати із тим, що є результат кількомісячної роботи і вже створено громадську раду, міжглузеву громадську раду підприємців, просто раду підприємців, так? Міжглузеву раду підприємців при... Міста Миколаєва. Міста не Миколаєва. При кому. Не при міській раді, а міста Миколаєва. Міста Миколаєва. Процес був складний, довгий. Певною мірою тривалий, так, і... Можна тільки сподіватися, що одразу почне ефективно працювати цей орган. Кілька слів про нього, чи це те, на що ви сподівалися, і як він працюватиме найближчим часом? Буквально так, стисло. Ну і на протязі своєї роботи я завжди створюю громадські організації. Я вже вважаю себе фахівцем з цього. Перше, я почала працювати з 2005 року, очолила Миколаївську обласну профспілкову організацію. Я вивела її на рівень, що наша організація вважається найбільшою профспілковою організацією в Україні. Потім організація профспілкова займалася тим, що захищала соціальні і трудові права. Ми і продовжуємо захищати соціальні і трудові права підприємців. Саме підприємців, да, саме підприємців, бізнесу, працівників малого та середнього бізнесу, точніше сказати. Потім ми, збираючись, ми свою роботу показали, коли був на нас тиск, коли приймали податковий кодекс, податкова система нас тиснула. Ми, Миколаїв, самі не говорили нам, що ви самий депресивний регіон, тим паче. В самому репресивному регіоні, а найбільше пройшли акції протесту. Ви помните тоді, що відбувалося в нашій області. Ми це змогли і ми показуємо постійно, що ми можемо об'єднуватися і вирішувати свої питання. Ми досягли того, чого хотіли, ми досягли. Потім підприємці, знаєте, коли вже навчилися себе захищати, ми ведемо дуже активну роботу, навчальну роботу, зустрічі з контролюючими органами, постійно їх контролюємо, тиснемо, не даємо їм, скажімо так, зловживати в тих масштабах якісь. Якщо людина знає закони, то які би контролюючі органи прийшов, він нічого зробити не може. А якщо підприємець себе не може відстояти, то тут же ми підставляємо своє плече і від нас просто відступають. Тому що є багато тих людей, які не вчать закони, вважають краще приплатити, чим вивчити закони. То я працюю з тими, хто хоче щось поміняти. Потім ми створили Федерацію асоціацій малого і середнього бізнесу. Там, де ми до цієї федерації, ми вже об'єднали асоціації, які представляють уже галузі підприємницької діяльності. І ми почали працювати над розвитком малого та середнього бізнесу. Також це в нас вдалося. Потім мене запросили до регіональної ради, я ініціювала створення, реанімірування регіональної ради підприємців при облдержадміністрації, але мене тоді обрали одноголосно, обрали головою. І працюючи вже з областю, з проблемами області, вже, скажімо, у нас вже хват ще більше пішов, ми прийняли рішення, що давайте в першу чергу зробимо площадку, на якій маємо ми вибудовувати, вишукувати всі проблеми, які є, це місто Миколаїв. Найбільше підприємців сконцентровано сьогодні. Але ми, міжгалузева рада, для того, щоб вирішувати проблеми. Це абсолютно громадське об'єднання, яке має новий формат. Ми сьогодні говоримо, що ми збираємося для того, щоб спільно з нашою місцевою владою вирішувати питання, як зробити місто іншим, як його зробити привабливим, як зробити так, щоб в місті Миколаїв почала розвиватися промисловість, як зробити так, щоб прибрати всі негативи, які сьогодні заважають нашому бізнесу працювати. Ми маємо створювати робочі місця. Сьогодні, як і у всьому світі, малий і середній бізнес в Україні займає відсоток відповідний і такий серйозний. Ми майже 70-80% бюджету наповнюється малий і середній бізнес. І ми кажемо сьогодні, не шукайте інвесторів за кордону. Інвестор є в Україні. Тільки створіть умови. Приберіть ці перепони, які ми сьогодні проходимо. Сьогодні є у людини гроші, у підприємця. Він хоче відкрити об'єкт, але він його не може, тому що у нього стільки, він зарегульований, що
щоб пройти цю всю, всі ступені відкриття свого бізнесу, у нього просто потім вже не залишається коштів. Ми говоримо, давайте приберемо, давайте ми дамо можливість, це робочі місця, це якісно. Податкові канікули, про які так багато говорять перед виборами. Ви знаєте, у нас я хочу сказати, що спрощена система оподаткування достатньо лояльна, вона дає можливість сьогодні розвиватися. Більше всього бізнесу заважається корупція. Це вимоги, які йдуть поза системою оподаткування, поза тою дозвільною системою, яка є. Якщо ми разом і ми хочемо змінити, то ми це можемо. Тому міжголузева рада, яку ми започаткували 2 серпня, вона вже створена 31 серпня, ми її створили, а 2 вересня ми вже її презентували. Ми сьогодні запрошуємо всіх підприємців, хто не байдужий до долі підприємництва, хто не байдужий до долі Миколаєва, збиратися до галузей своїх і давайте обговорювати проблеми, які існують, давайте говорити плани розвитку. Я хочу сказати, що у нас перша туристична галузь, яка вже заявила, ми хочемо бачити Миколаївщину туристично привабливою. Ми говоримо, що для цього потрібно. Що для цього потрібно? Ми маємо об'єднати різні галузі, готельний бізнес, ресторанний бізнес. Ми маємо об'єднати легку промисловість, перевізників. І давайте сідати разом і будемо говорити, що ми хочемо змінити. Ми хочемо для цього, щоб місто стало таким. Давайте запрошувати владу і говорити, шановна влада, нам потрібно там дороги зробити, нам потрібно там прибрати якісь будинки, які там прикрасити, нам треба квіти посадити, дерева постригти, нам треба, що нам потрібно зробити по інфраструктурі, а ми вже самі сюди привеземо людей, які у нас подивляться на наше місто Миколаїв, і не будуть жити люди в Україні у ту інформацію, яку отримують. Коблево – це погано, море – це погано, Миколаїв – це погано. Давайте розкриємося і покажемо всі такі чудові міста, які у нас, і покажемо, які у нас гарні люди, які у нас працьовиті люди, у нас є що показати. Але це влада ніколи не зробить, поки ми їх не почнемо штурхати, щоб вони спонукати до цього, щоб вони робили. І відповідно вимагати виконання те, що ми їм запропонуємо спочатку, а потім будемо вимагати від них виконання. Не будуть виконувати, маємо їх тоді змінювати. Я хочу сказати, що ми тільки в тому році наша активність підприємців, ми місту Миколаєву подарували майже 2 мільйони коштів. Це не значить, що ми їх принесли. Ми просто знайшли в бюджеті Миколаєва розкрадання коштів по 2 напрямкам. На одному майже на 2 мільйони, на іншому там більше 4 мільйонів, із яких 4 мільйони, там 3 мільйони були просто нецільове використання, 1,5 мільйона вкрадених. Якщо ми своїми діями 3,5 мільйона знайшли грошей, то це вже певний крок. І ми говоримо всім, хто не байдужий до міста Миколаєва, підключайтеся. Давайте будемо починати владу контролювати, щоб їм було не дуже добре відчувалося себе в тих креслах. І тоді ми будемо трошки жити по-іншому. Я впевнений, що ми будемо розповідати і про діяльність цієї громадської ради, і інших організацій, підприємців, які дуже активні. Я вас вітаю зі святом. Дякую. Сьогоднішнім. Будемо бачитись в ефірі. Да, я дуже вам дякую за привітання. Я б хотіла привітати сьогодні таке свято. Да, я дуже коротко хочу привітати всіх підприємців і людей, громадян міста Миколаєва, які мають відношення до малого та середнього бізнесу, працюють малого та середнього бізнесу. Побажати всім успіхів, розвитку бізнесу, натхнення, і щоб ніхто що нам не заважало. І головне, щоб у кожного було здоров'я і крепкі родини були. Всіх вітаю. Дякую вам дуже. А наступний наш сюжет також про підприємця. Понад 50 одиниць військової техніки за 2,5 роки відремонтували волонтери всеукраїнського благодійного проєкту «Хвиля добра». А цього тижня представникам роти спеціального призначення Миколаїв вони передали броньований КАМАЗ. Цей автомобіль в 2014 році передали тоді ще батальйони Миколаїв. За допомогою волонтерів провели апгрейд КАМАЗу, додали броні і відправили до зони проведення антитерористичної операції. Як і будь-яка техніка, яка активно експлуатується, тим більше в боях, цей автомобіль вже потрапляв в руки волонтерів для ремонту. Цього разу військові вчасно звернули увагу на негаразди, довелось відновлювати коробку передач, трансмісію та електрику. Вартість робіт – близько 25 тисяч. Это небольшая сумма средств, и она такова, потому что, как я уже сказал, военные своевременно отреагировали на неисправности машины. Если, а часто в боевых условиях это приходится делать, такая реакция не своевременно, то стоимость восстановления автомобиля обычно превышает 100 тысяч. Командир взводу роти спеціального призначення Миколаїв Андрій Маркулов каже, що цей КАМАЗ неодноразово допомагав хлопцям в роботі там, на Сході. Його броня зберегла десятки життів. Транспортировка людей, да, совершенно верно. Вона усилена
стальными листами, ну, то есть защищена от попадания пуль, осколков. Поэтому очень важна для перевозки личного состава. Машина старая, вы понимаете, сейчас же ничего нового нету. Машины ломаются, они старые. Я же говорю, с 2014 года эта машина выручала нас практически без поломок. Сейчас немножко были проблемы, надо было поремонтировать. Люди помогли, спасибо им. Поки на території України триває війна, роботу волонтерів з хвилі добра вистачатиме. Днями відправляли на схід техніку для морської піхоти. Незабаром і цей КАМАЗ виконуватиме завдання в зоні АТО. У хлопців чергова ротація. Ви дивитесь крапки над «і». І я радий представити вам нашого другого гостя. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївський тепловозремонтний завод» В'ячеслав Сімченко. Я вас вітаю. Добрий день. Здравствуйте. Об экономике имеем возможность поговорить и о имидже Николаевской области, и о дне предпринимателя, который мы уже слегка проанонсировали. Вы, очевидно, в курсе того, какое определенное, можно сказать, реноме сложилось в Николаевщине, да, и прозвучало на заседании Кабинета министров. Что вы по этому поводу думаете? Однозначно думаю, что это плохо. Если уйти от какой-то политической составляющей, а мы сегодня говорим больше об экономике, да, то есть старая простая пословица, поговорка: деньги любят тишину, большие деньги любят мертвую тишину. Поэтому если мы все время говорим о важности привлечения каких-либо инвестиций, это действительно крайне архиважно. Если мы говорим о развитии бизнеса, о строительстве новых портов, о развитии существующих портов, там, инвестициях в любой форме, то тот имидж, который за последние несколько месяцев сложился, ну, уж никак не позитивным образом влияет на процесс привлечения инвесторов. Потому что всегда человек... структура, которая хочет вложить деньги в какой-то регион, в какой-то объект. Они всегда хотят, чтобы это было легко и просто, потому что деньги выбирают легкий путь. Только туда, где им комфортно, туда они идут. Туда, где складывается имидж определенных таких вот проблем вселенского масштаба, то, конечно, уговорить какого-то потенциального инвестора будет тяжелей. То есть он всегда, любой инвестор сделает пока легкую паузу. Если он планировал уже вложить, например, деньги в какой-то проект сегодня, то он скажет: давай чуть-чуть подожду, пойму, что там все-таки происходит, насколько эти проблемы серьезны, несерьезны. То есть это однозначно минус. Ну вот можно считать это теорией заговора, но некоторые или даже многие в это реально верят. Верят в то, что существует реальная борьба между регионами и за инвестиции, и за бюджетные средства. Вот на примере, например, нашего Николаевского аэропорта. Uh-huh. Да? В Одессе функционирует аэропорт в Херсоне. Позволит ли Николаеву возродить аэропорт? Вот до какой степени вот эта региональная борьба реально и влиятельно? Знаете, я думаю, не следует искать черную кошку в черной комнате, особенно если ее там нет. Да, всегда можно найти миллион причин, но я не думаю, что сегодня вот есть смысл говорить о каком-то вот борьбе регионов, в данном случае за работу аэропорта. Вас уверяю, у нас пока еще не настолько развит бизнес в стране, не столько развит вот все отрасли промышленности, чтобы так глубоко, так широко бороться. Лоббировать? Конечно, конечно. Сегодня каждый заинтересован, да, чтобы привлечь к себе инвестора. Но, по большому счету, не сильно там Одесса будет страдать, если в Николаеве аэропорт будет работать. И пытаться им как-то сильно сюда вставлять палки в колеса, я очень-очень в этом сомневаюсь. Потому что тут у них в Одессе свои есть заботы, в Херсоне свои. А то, что в Николаеве аэропорт не работает, это, я считаю, это проблема Николаева. И всегда легче найти какого-то внешнего врага. Да, это правило
еще со времен древних греков, но это опять же больше относится к политике, да, если у тебя есть проблемы внутри, найди внешнего врага. То в данном случае, опять же, возвращаясь исключительно, если мы говорим об экономике, то я думаю, вместо того, чтобы искать, кто нам мешает где-то извне, надо думать у себя внутри, что надо сделать, чтобы это работало. Возвращаясь к тому же кабинету министров, я вот и в передачах, и в таких эфирах периодически задаюсь вопросом, а что действительно украинское правительство сделало для того, чтобы экономика вот начала развиваться более активно? Я пока не нахожу ответа на этот вопрос. Вы? Ну, все мы с нетерпением ждем очередной налоговой реформы, которая может все-таки немножко сдвинуть процесс развития экономики, потому что, ну, во-первых, есть действительно ряд объективных причин. Если в стране происходят военные действия, по сути у нас это так, то говорить о развитии экономики достаточно трудно. Поэтому, учитывая тот уровень, на который произошел откат, я думаю, сегодня сдвинуть можно только с помощью каких-то, не побоюсь этого слова, может быть, даже сумасшедших идей. И опять же, я много раз уже говорил, это весь мир уже взял на основу кейнсианство, а мы все еще живем по достаточно устаревшим методам. Поэтому однозначно вот в период стагнации, в период проблемной для экономики должна быть только либерализация, однозначно. Это много посвящено, там, я писал и других, достаточно много работ. Вот, опять же, можно говорить о феномене тоже там Швейцарии, Америки и прочее. И в основе этого их экономического чуда у всех это лежит достаточно либеральная экономическая политика. Поэтому вот эта тема обсуждается активно. Надеюсь, что, может быть, что-то в этом направлении сдвинется. Ну, вы общались, не знаю уж насколько близко, но, по крайней мере, бывали на общих совещаниях, заседаниях каких-то и с представителями правительства нашего. Uh-huh. Они знают о том, что существует такой подход, и он более эффективен? Знаете, все знают, все понимают. Но у меня сложилось впечатление, что у нас сегодня государство настолько зарегулировано, настолько тяжело поворотливо, то есть то количество, вот мы говорим о зарегулированности бизнеса, и это правда, но даже сама государственная машина настолько зарегулирована, что зачастую я сталкивался не раз, что чиновники самого высокого ранга являются фактически заложниками вот этой же вот государственной машины, которая вот многие-многие годы порождалась, и они во многих ситуациях зачастую оказываются просто вот, вроде рычаги есть управление, да, влияние, но эти рычаги, они настолько все заржавелые, что они просто не двигаются. Поэтому тут, ну, на мой взгляд, конечно, проблема, ну, такая глобальная. Ну, немножко приятно все-таки. Вы празднуете День предпринимателя? Вы и ваши коллеги? Ну, не могу сказать, что вот празднуем так весело и хорошо, что такой ожидаемый праздник, как, например, там Новый год или день рождения. Вот, в каком-то смысле это, знаете, всегда говорят, есть праздники, есть поводы. При этом, я считаю, достаточно важно этот день всячески популяризировать, потому что все-таки у нас еще живет, во многих живет ментальность из прошлого и ощущение, что вот надо просто прийти там, с 8 до 5, побыть на работе, получить зарплату, неважно какую, там, отдать ее жене и быть при этом гордым, что ты выполнил свою задачу.
Но при этом, мне кажется, очень важно развивать как раз ментальность предпринимательства, то есть ментальность самостоятельности человека в принятии решений, ментальность самостоятельности человека в обеспечивании себя, своей семьи. И чем больше людей будут жить по девизу, что я сам себя обеспечу, что я сам обеспечу свою семью, я сам смогу создать еще дополнительные рабочие места. Вот чем больше людей будут жить по таким правилам, тем богаче будет страна, потому что не секрет, что все ведущие экономики мира, богатые страны, в первую очередь, это они богаты своими гражданами, богаты своим средним классом, а средний класс это есть малый средний бизнес. Плюс, опять же, Хиктопур вот мне такой выдвинул тезис, что во многом и система государственного управления была бы лучше и правильнее, если бы каждый чиновник был в душе предпринимателем, если бы он 100 предприятия, тот орган, которым он руководит, независимо от того, какое-то коммунальное предприятие, это мэрия, это министерство, это какой-то департамент. И если там район, неважно. Если человек, этот чиновник рассматривает вот то, чем он руководит с точки зрения, опять же, предпринимательской, то он понимает, если он глава района, то район должен не только тратить те деньги, которые насобирает ему налоговые и выделит из бюджета, он должен думать о том, как зарабатывать деньги. Глава района должен об этом думать, мэр должен об этом думать, руководитель любого коммунального предприятия, министр. Вот они, когда все будут думать о том, не о том, как потратить, проесть деньги, а о том, как деньги заработать, причем заработать, я не имею в виду, конечно же, там какие-то для себя лично, а заработать для того предприятия, которым ты руководишь. Вот тогда это будет в хорошем смысле такая лавина, которая сможет уже немножко улучшить жизнь страны, жизнь граждан. Поэтому, еще раз повторяюсь, для меня люди, которые в душе предприниматели, которые могут... Предприниматель – это человек, который не сидит, не ждет с моря погоды, да, который инициативный, активный, это пассионарии, которые готовы что-то делать, что-то создавать. Поэтому я считаю, это действительно сливки любой нации. Я поздравляю вас, поздравляю ваших коллег. И наш наступный сюжет також стосується нашого гостя. Миколаїв поповнився ще одним цікавим туристичним об'єктом. У дитячому містечку Казка після ремонту урочисто відкрили відомий паровозик. Разом із дітьми та дорослими раділи Олена Міщенко та Андрій Заворотній. На майданчику біля паровозика сказати, що людно – це нічого не сказати. Діти усюди. Біля локомотивчика, в кабіні, на ньому. Півроку тривав цей ремонтний марафон, а значить і малюки не могли добратися до нього. Найбільше цікавість підігрівали останні дні, коли відремонтований паровозик від миколаївців відділяли лише мотузка з прапорцями. А ще майже перед самим відкриттям у топку було закладено капсулу часу взамін знайденої. Тепер вхід відкрито. Такому результату дивуються ті, хто відновив паровозик фактично з нуля. Я даже не ожидал, когда мы это начинали, что ремонт этого паровоза вызовет такой большой резонанс в городе. Поэтому все действительно следили за всеми этапами работы. Фактически тут действительно то, что мы его, можно сказать, построили большую часть заново, потому что он был насквозь прогнивший. Дійсно, ще півроку тому паровозик виглядав зовсім інакше. Доступ до кабіни машиниста було давно закрито, з нього поступово зрізали запчастини. Він просто розвалювався на очах. Мы пришли зимой с детками, это уже было после морозов, снег сошел, нам было очень больно, дуга отошла, она заржавела, и мы понесли эту дугу Юрию Любарову, вот, и эта идея о ремонте уже зрела давно, он очень сильно переживал за сохранность паровоза, охранники за ним смотрели, но вот эта вот дуга была уже последней каплей. Оновлений паровозик виглядає зовсім інакше. Починаючи зі зміни кольору, він тепер яскраво-червоно-чорний. Такого видно здалека. І, звичайно, відкрили кабіну машиніста. Дітей з неї не витягти. Згадують і паровозик до ремонту.
залазил и на крышу, и вот сюда. И вот тут была щель раньше, вот где-то вот тут вот. Я внутрь залазил. Понравилось, как его раскрасили, ну и что его вообще сделали. То, что теперь можно заходить внутрь, там красиво сделали. Дійсно, кабіна машиниста привертає до себе увагу і можна справді відчути себе у справжньому потязі нашого дитинства. Палаюча, наче справжня тубка – це лише один з сюрпризів. Паровозик димить і гуде. Спецефекти вмикатимуть у вихідні. Крім того, в кабіні та машинному відділенні – справжній міні-музей. Тут плакати з зображенням паровозів різних часів, а також інструменти машиніста. Для учасників урочистостей організатори підготували цікаву зустріч. Напередодні свята з'ясувався факт – в Миколаєві мешкає родина машиністів, які мають безпосереднє відношення до паровозика сказки. Дід та батько Володимира Михайловича були на ньому машиністами. Сім'ї нашій стажу більше 200 років. Щоб точно підсчитати не можемо сказати. Цей паровоз, от що ззаді нас, колись був на Полтавському депо. Там начальником депо був Наумов Михайло Дмитрович, мій дід. Після того, як він ушов на пенсію, був начальником депо мій отець, Наумов Михайло Михайлович. У діда моєго було три сина, всі машиністи. А поки діти штурмують кабіну машиніста, урочистості тривають. А значить, тривають і сюрпризи. Цього разу від «Укрпошти». Ми підготовили спецмарку з цим паровозиком, можете в цьому убедитися. І конверт, да, порядка 30 комплектів. І один сюрприз ми підготовили непосредственно в дитячий городок «Сказка», який ми укажемо чуть позже. На конверті зображено різноманітні місця казки та логотипи учасників реставрації паровозика. У вільному продажу марки знайти буде неможливо. Розпоряджатись ними буде виключно керівництво дитячого містечка. Відбувається церемонія спецгасіння марки. Показують і той самий сюрприз – аркуш, власна марка, що складається з 28 марок, на якому зображений паровозик. Далі триває концерт. А поки гості розважаються, директор казки лише трохи відпочине. Попереду нові цікаві проекти. У сказки у нас есть несколько проектов уже, которые прошли экспертизу и проектов капитального ремонта, потому что сегодня в сказке многие объекты нуждаются в капитальном ремонте. Но прежде всего нам надо утвердить генеральный план развития, концепцию развития, потому что мы сделали концепцию, по которой сказка преображается целиком, как весь парк. Нам залишається тільки побажати казкарям сил і добрих друзів для здійснення ідей. Цього четверга розпочався новий навчальний рік для студентів та учнів Миколаївщини. В першу чергу це свято школярів. Хтось виходить на фінішну пряму у випускному класі, хтось лише починає шлях до країни знань. Головне, щоб на цьому шляху їх супроводжували небайдужі та професійні педагоги. У Миколаївській школі номер 51 свято було особливим. Рівно 40 років минуло відтоді, як заклад прийняв перших учнів. Пройшли роки, змінювалися адміністрації школ, вчителі, учнівські колективи, але залишився переможний дух цієї школи. Тож, шановні діти, я вам бажаю, щоб цей навчальний рік для вас був переможний. Переможний в шкільному житті, в олімпіадах предметних, переможний в творчості, переможний на спортивних майданчиках. Ця школа стала рідною для тисяч миколаївців. Серед них багато відомих та успішних. Це дуже чудова школа. Діти, вам дуже повезло. Я хочу вас всіх привітати, побажати щастя, побажати здоров'я, побажати натхнення. Першачкам бажаю і їх вчителям здружитися, отримувати задоволення один від одного. Адже від першого вчителя дуже-дуже багато залежить, як дитина потім піде по життю. Наскільки буде її обізнаність, наскільки перший вчитель пробуде в дитині жагу до знань. Але я знаю, що тут це відбудеться обов'язково. Надія Іванова також передала колективу школи вітання від голови обласної ради Вікторії Москаленко та вручила директору закладу подяку Миколаївської облради. А учні, навіть ті, для кого цей день став першим навчальним, довели, що мають неабиякі творчі здібності. Ми старанно і сумлінно будемо вчитись на 12, а якщо поставити двійку, будемо класом скайкуватись. Обіцяємо вам у школі навчатися щодня, м'ячу шибку може футболити кожного навчання.
оберемо депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а урок на тиждень раз. Федір Бондар, Павло Ткаченко, крапки над «і». Друга гімназія була заснована у 40-х роках 19 століття як трикласне жіноче училище. За більш ніж півтора століття сформувались два потужних умовно окремих навчальних заклади. Миколаївська спеціалізована школа першого ступеню номер 59 з поглибленим вивченням іноземної мови з першого класу і Миколаївська гімназія номер 2. 1 вересня на День знань привітати дітей прийшли батьки та близькі, колишні випускники. Почесними гостями одного з найстаріших навчальних закладів міста були депутати та меценати. У цей святковий день усіх переповнювали позитивні емоції. Ми дуже щасливі сьогодні, батьки, тому що наші діти пішли до першого класу. Ми вітаємо всіх діток з початком навчального року. Ми дуже щасливі, що у нас найкраща вчителька. У нас найкраща школа, і ми бажаємо нашим дітям щастя, головне здоров'я, наснаги, гарного настрою і щасливої дороги. Гімназія посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі рейтингу загальноосвітніх навчальних закладів «Школа джерело талантів» і виборола цю перемогу серед 153 учасників. Багата вона і на добрі традиції. Першачків вітають всі класи, дарують їм пам'ятні подарунки. На урочистій лінійці вітали грамотами та подяками учнів і педагогічний колектив. Святкові номери для запрошених готували самі школяри. Звичайно, в цей день найбільше хвилювалися наймолодші учні та їх батьки. Однак попереду цікава та насичена подорож у країну знань з надійними та мудрими наставниками. Любі першокласники, дорога знань, на яку ви стали вперше, цікава і по-справжньому нескінченна. Та нема чого хвилюватися, бо поруч з вами завжди будуть мудрі вчителі і люблячі тата і мами, які навчать вас шанувати традиції школи, любити рідну землю і цінувати родинне тепло. Усім, хто прийшов сьогодні до школи, я бажаю, щоб цей навчальний рік приніс лише приємні враження. Нарешті відбувся довгоочікуваний момент. Пролунав святковий перший дзвоник. Навчальний рік розпочато. За традицією, першачків за парти повели старшокласники. Нових членів великої шкільної родини годують кашею, яку вони дружно з'їдають в класі і стають однокашниками. Якщо ви доїсте кашу до дна, то станете як справжні козаки. Хто? До дна. А тепер хором. Смачного вам, мої любі, з однокашниками. До речі, чимала частка учнів початкової школи продовжують навчання в гімназії, адже шлях до знань – це дорога довжиною у життя. Денис Костенко, Олександр Попов, крапки над «і». А напередодні 1 вересня 16 шкільних автобусів передали районам Миколаївщини. Їх придбання стало можливим завдяки спільному фінансуванню з державного та обласного бюджетів. Загалом, згідно з цільовою програмою Миколаївської обласної ради, районам планується передати 27 автобусів. На їх купівлю з бюджету області було виділено 19 мільйонів гривень, ще 19 мільйонів надано державою. Без такого співфінансування за схемою 50 на 50 це було б неможливо. На ці гроші ми купили 27 автобусів, які сьогодні ми урочисто роздаємо з тим, щоб в кожному районі, в наших закладах, в новостворених опорних, діти могли довозитися з найвіддаленіших сіл саме до закладів. У майбутньому схема фінансування зміниться. Міністерство освіти і науки пропонує співфінансування 70 на 30, причому левову частку платитиме держава. Автобуси буде розподілено по всіх районах. Крім того, до Казанківського та Новоодеського районів буде відправлено додаткові машини замість тих, які у 2014 році були передані в зону АТО. Додатковий транспорт отримали так звані опорні навчальні заклади. Хочу звернути увагу ось на який компонент. Ті райони, де були створені опорні заклади, отримують додатковий транспорт і вже отримали додаткове фінансування. Серед таких я би назвав би Вітовський район, це село Комсомольське, Комсомольська школа, і Новобузька гімназія, які отримали понад 5 мільйонів гривень на поліпшення матеріально-технічної бази.
Вкрай важливо в рамках реформи освіти, якою передбачається створення на території області мережі опорних шкіл, забезпечити дітей, які проживають в сільській місцевості, транспортом, для того, щоб вони мали змогу отримувати якісну освіту. Хочу відмітити, що це дійсно дуже важливе событие по той причині, що у нас в країні зараз проходить образовательна реформа. І одна із основних направлень цієї реформи є створення сети опорних шкіл, в которых бы дети могли получать действительно качественное образование, а не то образование, которое они зачастую сегодня имеют, когда у нас физкультуру, математику, географию, историю преподает один и тот же преподаватель. На прогресі в реформуванні освіти наголосила і голова обласної ради Вікторія Москаленко. Сьогоднішній захід не тільки показує, що, незважаючи на все, є і місцева влада, є регіональна влада, є підтримка від народних депутатів, від громад, тому що автобуси, які направляються в райони, це ознака того, що прогрес в освітній галузі відбувається. Це ознака того, що йде оптимізація шкіл, і ми направлені на те, щоб освіта в районах, освіта наших дітей мала рівень європейської. Після вітальних промов ключі від автобусів було урочисто вручено начальникам районних управлінь освіти. А щоб дорога була щасливою, автівки було освячено. У болгарському місті Балчик нещодавно завершився міжнародний творчий фестиваль-форум «Болгарський спадок». Приємно відзначити, що гран-прі цього дійства вибороли миколаївці – юні артисти двох тернівських мистецьких колективів – хореографічного «Золотий колосок» та вокального «Чучулічки». Цього тижня переможців зустрічала і наша знімальна група. Щасливі обличчя батьків і особливо дітей. Купа емоцій, які просто зашкалюють. Юні артисти, напевно, лише на рідній землі усвідомили – це перемога, це гран-прі. Бо під час фестивальних перегонів у Болгарії їм довелось трохи похвилюватись. Ми всі вийшли, всі розстроєні дуже сильно, ну що, нічого не привезем. І біжать за нами всі. Ура, ура, перше місце. Самое первое. Мы были такие счастливые и довольны. Это было для нас очень внезапно. Но мы не понимали, что происходит. Было очень приятно. Тернівські танцюристи та співаки кажуть, раді не лише перемозі на серйозному міжнародному конкурсі, а й тому, що завдяки поїздці стали ще дружнішими та відчули Болгарію душею. Для меня эта поездка стала чем-то вот особенным. Мы с девочками очень сильно сблизились, и не только с девочками, но и с Юлией Николаевной. Мы стали очень как бы бубочками такими самыми-самыми. За эту поездку мы все получили море улыбок, море позитива, потому что мы были в красивом городе Балчике, и также мы почувствовали колорит болгарского народа. Відчули і зрозуміли, як боротись за перемогу. Сміливо пішли у номінацію оригінального жанру, тому що номер був дійсно оригінальним. Показали себе дуже достойно. Я вважаю, що перемога заслужена. Тобто я доволі самокритична в своїй роботі, але тут дійсно діти себе показали дуже добре, дуже ярко. І сочетання іменно хореографії вокала, воно, звісно, дало красиву картинку, воно дало правильний емоціональний заряд, яркий. Ми удивили всіх, це було приємно. Ми їх удивили не тільки танцем українцям, але і то, як ми виступили в общем. Тобто «Чучулічки» підготовили хорошу пісню, «Золотий колосок» підготовив хорошу нам потанцовку. І в общем номер вийшов ярким, красивим, незабуваємим. Незабутні, як і враження від відвідин гостинної Болгарії, чудових екскурсій, теплого моря і, звісно, перемоги, що надихає на нові звершення. Для мене ця поїздка стала таким дуже великим толчком. Тобто, коли я прийшла в ансамбль «Чучулічки», це було так, як хобі я розглядала. Ну, мені подобається петь, я пила в дитинстві. Після цієї поїздки настільки хочеться продовжувати і все більше на професіональному рівні. Тернівські зірочки безмежно вдячні голові місцевої болгарської громади Анатолію Волчо за організацію поїздки та своїй хрещеній мамі, директору сільгоспідприємства «Золотий колос» Надії Івановій. Саме її фінансова підтримка дала можливість відвідати фестиваль. Надія Валеріївна – знаний у Миколаєві меценат культури, а дитяча творчість для неї на першому місці. Тому й радіє щиро успіхам своїх похресників і будує плани на майбутнє.
Настолько эмоционально заряжает такие вещи, вот хочется дальше продолжать и продолжать. Хочется, может быть, следующие годы там и более, ну, «Золотой колосок», он не только старшая группа, а средняя и самая младшая, видели «Цыплята», но «Цыплят», наверное, еще рановато куда-то вести, а уже хочется на какие-то тематические такие детские фестивали повести все-таки и, ну, более младший возраст, как-то расшириться. Но я все равно довольна тем, что произошло. Это очень классно, это очень круто. И действительно для детей это, ну, достойный такой финал лета. На сьогодні це все. Рівно за тиждень про його події вам розповість моя колега Марія Савицька. Я ж бажаю усім нам не шкодувати за літом, котре щойно минуло, адже радуватися життю і радувати одне одного можна щодня за будь-якої погоди та в будь-яку пору року. Будьте здорові і побачимось в ефірі.